Розв'яжемо задачу. Один із кутів, утворених при перетині двох прямих, дорівнює сумі суміжних з ним кутів. Чому дорівнюють кути? Бачимо на малюнку дві прямі, що перетинаються: Д і АБ. При перетині двох прямих, утворилося чотири кути. З кутом С ОБ є два йому суміжних кути. АОЦ і кут ДОБ. Між собою ми бачимо, ці кути є вертикальними. А ми пам'ятаємо, що вертикальні кути рівні. Отже, кут САО буде дорівнювати куту БОД. І ми приймемо. Ці кути за x градусів. Нехай кут АОЦ дорівнює х градусів. Тоді кут БОД також буде дорівнювати Х градусів. Запишемо в дужках, як вертикальні пояснення, оскільки за умовою кут СОБ дорівнює суми кутів СОА і БОД, маємо, що кут СОБ, кут СОА. Це той самий кут АОЦ Х градусів, кут БОД також Х градусів, тому кут СОВ буде Х плюс Х дорівнює 2Х градусів. Оскільки кут СОБ суміжний з кутом БОД, а ми пам'ятаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Маємо таку рівність. Кут СОБ БОД дорівнює 180 градусів. В дужках пояснення, як суміжні. За цією рівністю складемо рівняння. Кут СОБ у нас 2Х. Додати кут BODX і дорівнює 180 градусів. Розв'яжемо рівняння. 2х додати Х дорівнює 3х, дорівнює 180 градусів. Звідси випливає, що х дорівнює 180 градусів поділити на 3. Буде 60 градусів. Отже, за Х ми приймали кут АОЦ, ми знайшли кут АОЦ дорівнює 60 градусів. Оскільки кут АОЦ і кут БОД вертикальні, ми вже казали, тому вони рівні, тому і кут БОД також буде 60 градусів. АОЦ дорівнює куту БОД і дорівнює 60 градусів як вертикальні. Можна записати на малюнку. 60 градусів АОЦ і БОД 60 градусів. Нам залишилось знайти кут СОБ і АОД. Ми вже казали, що кут СОБ і БОД суміжні, отже, їх сума дорівнює 180 градусів. З цієї рівності ми знайдемо кут СОБ. 180 градусів відняти кут АБОД. 60 градусів. Буде дорівнювати 120 градусів. І нам залишилось знайти кут АОД. Бачимо, що кут АОД і кут СОБ вертикальні, отже, вони рівні. Тому маємо кут АОД. Дорівнює куту СОБ і дорівнює 120 градусів, в дужках пояснення запишемо як вертикальні. Ми знайшли всі чотири кути, які утворилися при перетині двох прямих. Запишемо відповідь. Шістдесят градусів сто двадцять градусів, шістдесят градусів і сто двадцять градусів. Таким чином, задачу ми розв'язали.